В районі створено районний координаційний комітет сприяння зайнятості населення. Його перше засідання відбулося 29 листопада. До складу комітету увійшли керівники профспілок, роботодавці, представники райдержадміністрації та районного центру зайнятості. За словами учасників заходу, саме така співпраця має допомогти вирішувати проблеми з працевлаштуванням на території району. Для чого ми зібралися? Для того, щоб можна було обговорювати проблемні питання і їх вирішувати в нашому общому кругу, який буде виникати в течение года. Да они сейчас возникают постоянно, каждый день. Это не секрет, что у нас занятость населения – это проблематично. Проблема сейчас актуальная. Мы чувствуем, как она угрожающе разрастается, эта проблема, что будет на следующий год в связи с ростом минимальной зарплаты, мы не знаем. Поэтому предложено областью, у них создан такой комитет, вариант всем районам, соответственно, мы подхватили эту инициативу. Создать этот комитет для того, чтобы мы совместно, три стороны, профсоюзы, работодатели и администрация, находили пути решения тех проблем, которые обязательно возникнут, то именно здесь, на сегодняшний день. Під час засідання присутні обговорили стан ринку праці в районі на даний час та умови праці на підприємствах. Начальник Мелітопольського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Світлана Христова повідомила, що середня заробітна плата на підприємствах району впродовж 9 місяців поточного року дорівнювала майже 5 тисячам гривень. Переважно високу зарплатню виплачують у сільгосппідприємствах. Берем сельхозпроводники, это те, которые наполняют бюджеты, на самом деле, то, что реально люди, реально люди получают. Да. Вот средняя зарплата у сельхозника выросла на 127,5%, 353. Ну, если она была в прошлом году у нас 2,4, да, то в этом году 3,153. Идет фермеры, которые нанимают людей, 2,300. Рост идет 130%, совсем была маленькая, фермеры платили, показывали минимум. Сейчас они уже показывают более-менее зарплату. На заході були обрані керівники комітету. Його головою присутні обрали першого заступника голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимира Журавльова. У підсумку засідання були окреслені завдання в роботі координаційного комітету на наступний рік.